У Львові завершується цикл різдвяних свят. У четвер, 19 січня, свято Богоявлення. У центрі міста відбулося традиційне загальноміське освячення води. Участь в заході взяли священники різних християнських конфесій, очолила загальноміське освячення води Вірманська апостольська церква. Воду освятили у великій ємності, яка вміщає понад 2 тонни води. Після заходу кожен охочий зміг набрати для себе освяченої води і взяти її з собою додому.